Сам серіал My Little Pony зарекомендував себе як дуже прогресивний на момент 2010 року, особливо в плані ЛГБТ. Тому що на той момент, не дай Боже, хтось робить з персонажей у дитячому мультику гомосексуалів, це такий жах буде. Фашизм, гомосексуалізм, все пропитано смертю. Хоч червень давно минув, але ми все одно поговоримо про ЛГБТ персонажей разом з іншими меншинами. Почнемо з лесбійок, так як цей серіал був першопочатково розрахований на дівчат. Через це і більшість тут саме персонажок, і найканонічнішою парою будуть Лайра з Бон-Бон. Вони завжди були разом. Якщо уважно дивитися на задній план і їхні стосунки, аж ніяк не назвеш як між простими подругами. А в кінці 9-го сезону нам на короткий проміжок часу показали газету, де написано, що Лайра і Бон-Бон одружилися. Далі у нас тітки з Куталу, до яких вона з друзями приїжджала на деякий час. Ну так чому ж вони живуть в одному домі? А вже ж тому, що вони насправді пара, і це підтверджує Хаспро. Ви, мабуть, чекаєте на те, що я скажу Рейнбоу Деш та Еплджек. Але тут таке діло, що автори вирішили зробити це на розсуд фанатів, бути їм у парі чи просто друзями. Але багато хто вважає, що це канон, бо на це наводить сцена появи Еплджек з Рейнбоу Деш разом. Тож, звісно, усі могли подумати, що вони одружені. Та давайте поговоримо більше про Rainbow Dash, яка своїм веселковим виглядом викликає неймовірну реакцію у росіян, як завжди, нічого дивного. Чого не смієтеся? Не смішно? Не поняли, да? Це Росія! Одній оглядачці не сподобалося, що Rainbow Dash веде себе як стереотипна пацанка-лесбійка. Це трохи робить сенсу, бо у Рейнбоу волосся у вигляді веселки і основа блакитного кольору, що асоціюється з гомосексуалами. До того Дерінг думає абсолютно однакову модельку тіла Рейнбоу Деш, тільки кольорами відрізняються. І та колір гриви Дерінгу нагадує прапор гетеросексуалів, які виступають проти ЛГБТ. Багато хто вважає, що Рейнбоу Деш – це звичайний олдскул томбой і вона гетеро, але Рейнбоу не те, що не виявляла ніякої романтичної зацікавленості у чоловіках. А ще від одного з ефіра Бриз її жорстко нудило, тож повернемося до взаємодії Рейнбоу з жінками. Візьмемо до прикладу Дерінгду. Так, вона її найбільший кумир після Вандерболтів, і вона могла просто виявляти зацікавленість як звичайнісінька фанатка, але Рейнбоу очевидно фліртує з нею. Тим часом Дерінгду абсолютно не цікаво це, тож так Рейнбоу абсолютно лесбійка і ніяк інакше. Якщо у світі по неї Еплджек разом з Рейнбоу, то у світі людей Рейнбоу Деш підміняє як не дивно Реріті, яка увесь час ганялася за чоловіками з королівської крові, письменниками та інше, а в кінці 9-го сезону вона залишилася сама. Аж раптом у еквестрійських дівчатах її зробили і по дівчатам. Тож тепер з лесбійок ми переходимо до бісексуалів. Реріті ловить краш на хлопця, що підозріло схожий на Еплджек. У епізоді «Весняні канікули» так само і Еплджек зустрічає чувака, що виглядає як чоловіча версія Реріті у одній з серій. Це був такий собі натяк. Автори вирішили впихнути увесь основний фан-сервіс з цим шипом в короткометражку «Гірки дружби», де в одній зі сцен вони трималися за руки червоніючи. І так це підтвердили аніматори, що вони буквально шиперили їх. Тому це семі-канон. Також авторами було підтверджено, що Сансент – бісексуалка так само, як і Сомбра. Якщо в основному серіалі Мелепе не було геїв, то ось у еквестрійських дівчатах вони є. Прям як Лайра і Бон-Бон вони завжди знаходяться поряд. У спеціальному випуску «Канікули», як вони є Кьорлі Вінс та Віскут, обмінюються подарунками. Ходять за ручки і все таке. Від орієнтації плавно перейдемо до гендерної ідентичності. На тему трансгендерів, а точніше кросдресерів, був цілий епізод з Біг Маком. За сюжетом, у 5-му сезоні 18-й серії Еплджек та Еплблум збираються на сестринські змагання. Але Еплджек не зможе піти, бо у неї зайсала к'юті Марка, а це означає, що мапа дружби її викликає на завдання. Біг Мак намагається розвеселити її, та Еплблум засмучується ще більше з Куталу, іде на це змагання разом зі Світі Бель, яка вболіватиме. Біг Маку прийшлося вдягнутися у вигаданий образ Орчат Блоссом, як далекої родички. Змагання відрізняються від минулого, бо була ще до цього серія з Реріті та Світі Бель.
Тут є тепер конкурс співу, де Біг Мак співав у своєму хоч і повишеному, але очевидному басі. Особливо під кінець далі іде найкращий девіз сестер. У скоромовці їхні слова різнилися трохи, а Біг Мак перестарався з силою і виштовхнув Еплблум за межі сцени. Потім ішло скакання через скакалку, шонглювання. А на кінець ті ж самі перегони Біг Мак, не думаючи хоч за якусь мінімальну акуратність, іде буквально на пролом, тож, звісно, він разом з Еплблум стають першими. Та усе прикриття Біг Мака впало, але не через це його дисфалікували, бо на цьому змаганні поняття «сестра» трактувалося широко. І в цьому заключається так звана усіма ненависна повісточка. Цікаво, як ще росіянці не вибухнули і не заборонили цей епізод у себе. Через порушення норм спортивних змагань Біг Маком. Перемога дістається Рейнбоу Деш і Скуталу. Та насправді Біг Мак пішов на такі радикальні заходи через те, що зараз усю увагу забрала на себе Еплджек, а Еплблум на Біг Мака майже забила болта. Тож він хотів бути просто крутим в очах своєї молодшої сестри. А якщо перейти до конкретних трансгендерних персонажей, то Лорен Фауст казала, що у першому сезоні мав бути якийсь трансгендерний персонаж, але тут така ситуація, що вона не пам'ятає, хто це або взагалі було в голові просто. Тож фанати висувають теорії, що це насправді Тріксі. Спочатку вона взагалі задумувалась як чоловічий персонаж, поки в останню мить не вирішили, що вона буде жінкою, хоча те, що вона по концепції мала би бути чоловіком, ніяк не впливає на її фінальний образ, тому що автори не підтверджували, що вона буде, до прикладу, саме трансгендерною жінкою. Але моделька помітно відрізняється від інших жіночих модельок, бо тут є деякі елементи чоловічих шаблонів, до прикладу, у Тріксі Ріхтовшен немає другого блиску в очах. Тому багато людей думають, що саме цим трансгендерним персонажем мала би бути Тріксі. Тоді у мене виникає питання, яким чином в Еквестрії можна зробити перехід. Чи медицина Еквестрії дійшла до такого рівня? За допомогою магії нам показували в одному епізоду змінити стать неможливо. Я можу перетворити кобилу на жеребця. Візьмемо еквестрійських дівчат. Там моделька Тріксі нічим не відрізняється від інших. А у останніх сезонах Мелепи їй дали звичайну модельку, як у всіх жіночих персонажей. Тож я вважаю віддати це фанатам для фантазії і позначу як семіканон, проте є ще один кандидат у трансгендерних персонажей у вигляді фонового перса, що змінювався впродовж сезонів та з чоловіка став жінкою, або це простий мем, і аніматори дали однакові к'юті-марки поням, як завжди були інші, можливо, трансгендерні поні на фоні. Але не точно. А в 11-му епізоді 9-го сезону була репліка від Starlight до Оцелос про небінарність, ну або про ідентичність. Оселос, проблема самоідентифікації для перевертнів є природною, так? Якщо ви в курсі, що червень місяць для ЛГБТ, то липень місяць для людей з інвалідністю. Пропоную перейти до обговорення репрезентації людей з інвалідністю у My Little Pony. Коротка вставочка самореклами. Дякую своїм спонсорам за підтримку. Зараз у мене такий період на Ютубі, коли мені майже на кожне відео ставить жовту монетку просто так. Тому багацько шортів та і звичайне відео можуть лежати на перевірці приблизно декілька днів. Якщо вам не терпиться їх побачити, ви можете оформити спонсорство. Закликаю вас приєднатися до мого серверу, де ми спілкуємося у дружній обстановці на різні теми по фандомам і ділимося своїми малюнками та іншим. Не забувайте про існування мого другого каналу, де тепер я також час від часу також виставляю шорти відповіді на коменти. І ви знаєте, що скоро через місяць усі студенти вносять плату за місяць навчання, а у мене проблеми з оплатою навчання. Тому якщо у вас є зайві 1-2 гривні, можете скинути, якщо ні, то краще задонатити ЗСУ. Усім дякую за увагу. І перша, хто спадає на думку, це Дерпі. Фонова персонажка, яка має косі очі, через що часто потрапляє у неприємні ситуації. Вам може здатися, що в серіалі її використовують лише для елемента гумору, але так воно і є. Аніматорам навіть приходилося робити цензуру, щоб деякі сцени не виглядали занадто смішними, бо це ж виходить насміхання над Дерпі. У Маффінс, як її ще називають, була бекранська історія. Якщо уважно дивитися серіал, у дитинстві Дерпі була першою в змаганнях.
Але через погіршення зору вона плавно все переходила на місце нижче, а потім її можна побачити в лікарні з пов'язкою на очах. За Скуталу точилось багацько суперечок, чи вона має інвалідність чи ні. А автори мультсеріалу нічого не підтверджували. Як ми знаємо, вона не може літати. А через що вона не літає? Чому про це їй не сказали ні батьки, ні лікарі, щоб вона себе не заганяла у спробах якось злетіти? Через що отримує цькування зі сторони своїх однолітків. Ви можете сказати, що ось, наприклад, балк-біцепс має маленькі крильця, але все одно має здатність хоч якось літати, тоді випливає теорія про магію у крилах, і якщо цієї магії недостатньо, то Пегас не зможе літати, згадуємо те, що у Скуталу батько земний поні і своєю земною магією міг перебити пегаську магію, і по факту тоді Скуталу земна поні з крилами – ми можемо ще згадати за дітей у містера і місіс Кейк, і хоч обидва батьки в земні поні, але їхні діти народились Пегасом і Єдинорогом, та у них були в далеких родичах Пегаси та Єдинороги, тож це сильні гени. Коли Скуталу виросла, її крила аж ніяк не змінилися, робимо висновок, що вона ніколи не буде літати. У екстрійських дівчатах Скуталу виглядає як будь-яка дівчинка, і це дивно, бо якщо у поні світі вона не може літати, то чому у дівчатах це ніяк не повпливало? Багато хто з художників малюють її протези на ногах, що є досить логічним. Знову згадаю за Бурю або Shadow Tempest, про неї є окреме відео, яке ви можете глянути. У неї обрізаний ріг від нещасного випадку, і вона не може контролювати свою магію, але вона компенсувала цим своїми скілами у фізичному бою. А у іншому повнометражному фільмі, що називається «Мандрівка Рейнбов», була другорядна персонажка Керфав з протезом на задню ногу, і вона модельєрша. Так само є поні з інвалідною коляскою або щось на кшталт цього. Стелар Екліпс з'являвся у 4-му сезоні 22-й серії. Ну ось такі були репрезентації меншин у 4-му поколінні. А що сказати за 5-те покоління? Так як я взагалі не шарю, що там відбувається у 5-му поколінні, тому я поліз на Вікі і побачив таку інформацію, що перші мілк-поні у коміксах були черрі, не бінарні. У мультфільмі та серіалі дебютувала сім'я, яка складається з Діґі Сандерса та усиновленого сина Ферріса, і це все, що було точно підтверджено авторами мультфільму, досить скудно, я вам так скажу. Excuse me, sir. English for Spanish!